Ви подивіться, який чудовий, мабуть, смачнючий торт. І зараз наші молодята відріжуть собі найсмачнішу частину торта. Так, стоп, почекайте, не поспішайте. І так, я хочу звернутися до вас, Андрій. Андрій, Віка, на даний момент не буде вже з цього моменту свого «я», буде тільки свого «ми», тому все робите разом. Берете разом і відрізаєте саму смачнішу частину весільного торту. Саму найсмачнішу частину. І дивіться, вони відрізають саму смачнішу частину, це верхушечку, разом. Андрій, постав, будь ласка, цю тарілочку, да, трошки допоможи другою рукою. Дивіться, як вони стараються. І головне, вони це роблять разом, облески, пані та панове! Відрізають найсмачнішу частину весільного торту для себе. А свідки допомагають, тарілочку підтримаєте, тарілочку, свідки підтримаєте тарілочку. Так, добре. Тарілочка твоя йде. Тепер ножик залишайте там. Окей. Я попрошу. А куди його? Саш, віднеси його, будь ласка. Його поріжуть, а ви беріть свою шматочок і зараз будете його куштувати.